Всіх, друзі, вітаю. Сьогодні в нас 7 листопада 2023 року. Центральна Україна. В цьому невеличкому відео хочу показати зимовий сорт яблук, який дуже гарно зберігається в звичайних підвальних умовах, не втрачає свої смакові якості, постійно соковитий і хрумкий. Це в нас сорт під назвою Gold Rush. Не путайте цей сорт з сортом Golden Delicious, бо то зовсім інший сорт. Він так довго не зберігається, як ось цей. Які плюси цього сорту? Дуже пізнього терміну застигання плоди, це раз. Повністю імунний цей сорт к парші, це два. Дуже гарно грузи себе врожаєм, це три. Ось отак. Має дуже гарний смак, насичений, солодкий, з кислинкою. Смак от у нього такий свій, ні на що не схожий. Дуже смачний. Але тільки туди, десь приблизно з лютого місяця. Бо до лютого він дуже твердий, кислуватий, не дуже смачний. Краще його споживати з лютого і до літа. Ось отакий гарний сорт. Домушні сироси цей сорт нестійкий, може ушкоджуватись. Треба по-любому проводити профілактичні обробки від цього захворювання, як мушні сироса. Ну і так само від шкідників, як тля та плодожерка. Сорт мені дуже подобається, дуже гарно вдається на низькорослих підчепах, так само на середньорослих підчепах. Ще я прищепив цей сорт на дичок дикої Антонівки, хочу подивитися, як він буде себе показувати. Оце в мене дерево привите, кому цікаво, на підчепу М9. Зараз буду проводити збір цього сорту, а вже в зимовий період з вами промірюємо цукор, разом продегустуємо. Побачимо, яка вага. Ось на цей час отакий вигляд має сорт яблук Gold Rush пізньозимового терміну споживання. Сьогодні в нас 23 квітня 24 року. Ось отака краса. Це у нас яблучко після дозарювання. Зберігається воно дуже класно. Оце приблизно з цього періоду треба його споживати. Воно зараз має самий класний смак. Давайте дегустувати. Давайте подивимось, яка вага у плодів. Загрузка була така доволі непогана. Яблуко це є не дуже прям крупноплідне. Приблизно десь 170-200 грамів його вага. Яблучко це дуже гарно зберігається в звичайних підвальних умовах. Бачите, напевно, навіть середня вага в цьому році була 180 грамів. Є ось і поменше, 146-145, є і побільше, ось 200 грамів. В цілому до 200. Якщо пронормувати добре, то плоди можуть бути і 300 грамів. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що у нього всередині. Так, слухаємо, як воно тріщить. Бо там сусіди косять, вже почався сезон. Ось отака м'якоть, по запаху воно дуже прям таке. Так, давайте оце. Так, по соку. Дуже соковите. Зараз давайте промірюємо вміст цукру у цього сорту. Так, давайте з двох яблук попробуємо. Так. Чотирнадцять в одному. Давайте в цьому ще. Просто буває відрізняються показники. І буває відрізняються навіть так суттєво.
Так. Так, ну в одному яблуку 14, в другому 13. Ну, в принципі, дуже не відрізняються в цьому сорті. Давайте попробуємо на смак. Друзі, на цей час, на кінець квітня, ну це просто пушка-ракета. Соковите, хрумке, така скалуща м'якоть, дуже насичений, приємний такий смак. І дюшесові тони, і яблучні тони. Ну, смак у нього дуже добрий, класний. От, наприклад, якщо порівняти цей сорт з яблуком Фуджі, який мені теж дуже подобається, він має дуже солодкий смак. На цей період в звичайному підвалі у нього смак уходить. Він такий стає, як шовковиця, таке щось. Нема от того квіткового, такого медового смаку. А цей сорт, от на цей період, зі всіх сортів, які є в моєму підвалі на цей час, самий смачний. От цей сорт мені дуже подобається, клас. Угу. Якщо його покласти у холодильник, він буде зберігатися дуже-дуже довго. Можна виносити його там червень, місяць на ринок, його будуть по-любому брати. Яблучко клас. Воно просто смачне-смачне на цей період. Я навіть не можу описати словами. Має цукор, має кислинку, має приємні нотки і груші, і яблука в переміжку. Просто пушка-ракета. Це отакий невеличкий огляд. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. А ми будемо йти збирати ось оцю фігню. Ось вона. Оленка волохата. Вона почина шкодити яблуні. На груші не бачив в цьому році. На персиках не бачив. На абрикосі не бачив. А ось на яблуні це поприлітало. Бачу, що треба збирати її, бо буде шкодити. Або обробляти. Обробляти можна від цього шкідника препаратом Каліспсо. Дуже гарно працює. 2 мл на 10 літрів води. Бо оця зараза може повиїдати весь світ. І можна залишитись без врожаю, якщо дуже велика кількість цього шкідника.